Складності з формуванням дільничних виборчих комісій та плутанина з номерами бюлетенів. Труднощі в цьогорічних місцевих виборах на Дунаєвеччині в більшості виникали не в день виборів, а напередодні них. Виборці новоутвореної Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади, а таких нараховувалося 30,5 тисяч, міського голову та депутатів місцевої ради обирають вперше. Незрозумілим було насамперед поділ території по округах. Тому що до районної ради округи утворені з одних населених пунктів, округи до міської ради утворені з інших населених пунктів, хоча частково вони співпадають, але для членів дільничних виборчих комісій це було незрозуміло, який номер виборчого округу ставити у виборчих бюлетенях. Та вже до початку голосування цю проблему вирішили. Утім, виникла інша. Декому з виборців було складно розібратися в бюлетенях. Трохи складно, так. Дуже багато партій, і воно там у нас можна запутатися. Старшим людям, де, мабуть, тяжче з цим займатися. Та якщо одні губилися в документі, інші до всього кандидатів обличчя знати не знали. Я нікого не знаю. Нікого не знаєте? Нікого не знаю. Я в телевізор не дивлюся. Після цієї війни я в телевізор взагалі не дивлюся. У мене діти бояться. Я переживаю за дітей. Складно було розібратися. Дуже складно. Цього року тяжкі вибори. Дуже тяжкі. В інших цьогорічні вибори не викликали ніяких труднощів. Наскільки складно було цього разу розібратися в бюлетенях? Ні, зовсім не складно. Все доступно і все нормально. Сьогодні хорошо, нормально, все по порядку, все так, як потрібно. Загалом робота дільничних комісій на Дунаєвеччині розпочалася вчасно. Дільниця відкрилася вчасно, ніяких порушень не було виявлено. Всі члени дільнично-виборчої комісії з'явилися. На 12-ту годину вже приблизно десь до 500 виборців з'явилося на дільницю. У назначений час стартували вибори і в районі. Всі 75 виборчих дільниць розпочали роботу о 8-й ранку. Та й тут не обійшлося без ускладнень. Підкачали партії. Найскладнішим цього року було формування дільничних виборчих комісій, тому що під час подання кандидатур до складу дільниць подавали кандидатів партійні організації. В нас приймають участь у виборах 9 місцевих організацій політичних партій, і вони не змогли повністю сформувати дільниці. Тому за поданням голови районної виборчої комісії до складу були направлені фахівці, які на даний час працюють у виборчих дільницях.